День ікс настав. Сьогодні, 25 жовтня, в Україні проходять місцеві вибори. Люди голосують за депутатів до обласних, районних та міських рад, а також обирають очільників територіальних громад. На цих виборах за посаду міського голови Дніпра борються одразу 17 кандидатів. Це друга середня школа, розташована в центральному районі Дніпра. Тут одразу дві виборчі дільниці на першому та другому поверхах закладу. Охочих проголосувати чимало. Я вважаю, що в цій непростій ситуації від кожного голосу, тому що дуже багато людей не прийде, залежить наше майбутнє. Я як молоде покоління вибираю того, кого я хочу бачити. Свій громадянський обов'язок виконує і Олена Андріївна з онукою. Попри поважний вік, жінка вирішила не пропускати вибори. Привезла їх на таксі з Новомосковського району. Ну, тому що це гражданський долг. Так, думаю, да. Збираємо, думаємо, що щось буде краще, я Бог його знає. А це вже інша дільниця, але в будівлі тієї ж школи. Тут виборців менше, але процес триває. На даний момент проголосовано біля 90 людей. Процес проходить нормально. Зареєстровано по списку виборців 2132 голосуючих, на дому 31 людина. Виїзна комісія вже поїхала на виїзд. Тільки-но нам відзвітували про те, що все йде за планом, як помічаємо ось цього чоловіка. А що ви робите? Заповняю бюлетені. А це не в кабінці потрібно робити? Так, визови, будь ласка, поліцію. В кабінці треба робити? В кабінці, звісно. Ви ж перший раз голосуєте, не поймете. Що ви творите? А що ви робите? Ви прийшли з півом, прийшли з цим. Це не піво. Голова виборчої дільниці спершу погрожує поліцією, а потім люб'язно супроводжує чоловіка до кабінки для голосування. Мовляв, людина заплуталася. З ким не буває. Я не знаю. Як ви не знаєте? А куди я? А розкажіть, будь ласка, це є порушенням? Що порушення? Ні, ну, ми працюємо з кожним. Працюємо ми з кожним. Ну, це нормально? На вулиці ж на виборців чекає волонтер з ось такою картонною скринькою. Він пропонує відповісти на питання від президента. Анонімно заповнити анкету схоже на бюлетень. Черги тут немає та потроху відповіді набираються. Дырочка маленькая. Я знаю, що у нас і так все робиться, і хочеться ще, щоб краще було і в Україні, підтримка президенту, щоб була. А от тутешній волонтер розмовляти з нами відмовляється. Натомість говірким виявляється його колега, який працює під іншою виборчою дільницею в Соборному районі. П'ять питань від президента, вони є в общем доступі, в принципі. Те, що він говорив, просто вибираєте, якщо хочете, можете лично пройти опрос. Желательно, звісно, своєю ручкою. І все, сложите і проголосуєте, зробите нашу країну краще, можливо. Ну, взагалі, як люди активно беруть цю участь, чи не надо? Ну, я би сказав, мабуть, із 100%, процентів 40. Хлопець каже, тут все серйозно. Скринька хоча й картонна, але опломбована. І до відповідей виборців ніхто доступу не має. Ці урни запломбовані, ми їх принесемо в общее місце, де нас збирають. Тільки під присмотром будемо зривати урни і почитувати голоса там уже, в якомусь определеному місці, після 8. Дільниця, біля якої працює хлопець, не дуже велика, та виборців тут вистачає. Я вже визначився з тим, за кого я буду голосувати у якості мера. І за яку буде політичну силу голосувати також. Ну, дуже багато не вистачає Дніпру, щоб стати справжнім європейським містом. В цілому явка на виборах в нашому регіоні не надто висока. На 12 годину в області проголосувало близько 15% електорату. В Дніпрі ще менше, трохи більше як 10. Ми вирішили вийти на вулиці і дізнатися, чи багато з містян ще збирається до дільниць. Та я взагалі не приймаю ніколи. Мені цікаво. Приймаєте участь сьогодні в виборах? Ні. А чому? Ні за кого. Ще не встигли. Ну, будете голосувати? Да, а чому це важливо? Ну, тому що треба, щоб люди, які живуть в нашому місті, отримали те удовольствие, а не ці безпорядки, які у нас відбуваються. Ще ні, але вже спішимо, скоро будемо. А чому вважаєте, що можна голосувати? Ну, це осознаний вибір, ми хочемо перемін, звісно, ми будемо голосувати і давати свій голос. А ось чинний міський голова Дніпра свій громадянський обов'язок виконав ще у півдні. Борис Філатов проголосував на дільниці в аграрно-економічному університеті. Я проголосував за будущее своего родного города, города, которого
который я очень люблю. Это все, что у меня есть. Я очень люблю Днепр. Здесь живет моя семья, здесь похоронены мои родители. И эти 5 лет я отдавал себя всего работе. Тяжелой, сложной, но тем не менее такой любимой. Голосування у Дніпрі та області проходять без масових порушень виборчого законодавства. Втім, деякі таки маємо. Так, у Нікопольському районі літній чоловік розірвав бюлетені. Як потім пояснив журналістам, у такий спосіб він висловив своє незадоволення. Мовляв, звернувся за допомогою до членів комісії, а ті йому відмовили. За розірвані бюлетені на пенсіонера склали протокол. Оце протокол. Що вони составили, тільки там нічого не видно. А ти порвав? Так порвав, я не хочу. Який закон мені, запрещає це? В Нікополі ж правоохоронці викрили так звану карусель. За незаповнений бюлетень з кандидатами на посаду міського голови людям пропонували по 200 гривень. Також на Дніпропетровщині були випадки фотографування бюлетенів. Відеозапис одного з таких порушень потрапив у соцмережі. Ну, я на пам'ять сфотографировал. На какую пам'ять? Это уголовная ответственность. Два года лишения. Честно, не знаю. Ну, незнание не освобождает от ответственности. Показывайте фотографии. В цілому ж ситуація під контролем, кажуть правоохоронці. 6900 поліцейських сьогодні несе службу з охорони публічного порядку, з організації виборів. Можу сказати, що порівняно з минулими виборами у нас набагато спокійніше. Остаточно говорити про те, що вибори минули спокійно, можна буде навіть не після закриття дільниць, а коли відбудеться підрахунок усіх голосів. Нерідко саме на цьому етапі виникають численні непорозуміння та порушення закону. Валерія Бовша, Євген Хисний. Новини 11 каналу.